Розумію. Там хіба по програмі, не по, по комісії. По комісії? То Василь Григорович, то ви маєте по комісії, так? Давайте, Василь Григорович. Про розгляд рішення постійної комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Слово маємо Василь Григорович. Прошу. До нас звернулися внуки фундаторів церкви святого Михаїла в Чорногіринці. І також колективна заява 375 людей, жителів міста Бучича, з заявою щодо надання статусу міжконфесійної церкви святого архістратига Михаїла. Розглянувши колективну заяву жителів міста Бучича та заяви онуків фундаторів будівництва церкви святого архістратига Михаїла у 1909-1910 роках, на кладовищі села Нагірянка, а саме Козак Олександра Дмитрівни, Гуцева Андрія Степановича, Погорецького Нестора Мироновича і кладочної Ольги Васильівної, а також колективна заява жителів міста Бучича про надання статусу міжконфесійної церкви святого архістратига Михаїла міська рада відмічає, що згідно статті 17 Закону України про свободу совісті та релігійні організації дане питання знаходиться в компетенції Тернопільської обласної держадміністрації. Враховуючи висновок постійної комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я та соціального захисту населення та керуючи Законом України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 17 Закону України про свободу совісті та релігійні організації міська рада вирішила колективні заяви жителів міста Бучач та заяви онуків фундаторів будівництва церкви святого архістратига Михаїла у 1909-1910 роках на кладовищі села Нагірянка, а саме Козак, Луцева, Погорецького, Кладочної про надання статусу міжконфесійної церкви святого архістратига Михаїла прийняти до відома. Направити вище вказані заяви для розгляду та вирішення по суті у Тернопільську обласну державну адміністрацію. Ми зрозуміли, за що мова йде. Звернулись люди про церкву. Це міська рада, компетенція. Міська рада церквами не керує. Ми не пхаємося до церков. Це питання обласної державної адміністрації, є спеціальне там управління. То ми сьогодні тут послухали, взяли до відома і ми відправили. А Тернопіль не то рішає. Ми ділити церкві і нічого робити не будемо, бо це закон не передбачає. Все, дякую за увагу. Василь Григорович, коли в тексті рішення змінити два слова, тобто не взяти до відома заяву, а залишити до зробки? Оскільки це не є наша компетенція, то ми взагалі повинні заглиблювати суть питання. Ну, звернення громадян ми мусили розглянути. Не залишити, а розглянути. Тому що це не наша компетенція, то ми не розглядаємо. Ну, ми взяли до відома. Послухали, вони звернулися, ми послухали, ніякі дії ми не приймаємо. Дії ми ніяких не робимо, тому що це... Ще у когось є питання? Прошу, Ігор Михайлович. Щоб не ми зверталися, так? Це не наші повноваження. Ну давай. Давайте я тоді внесу на голосування. Я ще повноваження. Ви не депутат міської ради. Вам дати слово зараз буде до вечора балакали. Ну, по суті. Та не, ми балаган зараз робимо. Зараз та сторона схоче, та сторона. Ну нащо нам то? Та ми що перший раз півроку лише... То не мене залежить, так? Я сказав, що це не наша компетенція. Ми до того не пхаємося. Як рішення? Так, при чому тут цвинтар? Та ми за цвинтар мови не йде ніяк. Де яка комісія? Де яка комісія? Галина Васильовна, ну дивіться, спокійно ти хоч йшло один Шеремета, кричу, і тут вступився. Ну, ну не кричіть на чого. Я маю церкві в Бучачі 10 і маю можливість молитися в будь-якій церкві. Хоче пані Козак сказати слово. Хто за те, щоб дати їй слово? Хто за? Ніхто не дає, не хочуть вас слухати, депутати. Ні один не підніс руку. Подати
Та не треба. Я тоді ставлю на голосування проєкт рішення перший, який ви маєте на руках, за основу. Хто за те, щоб... Ви не маєте, ти що зачитали. Перший проєкт рішення за основу. Хто за те, щоб проєкт рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Нема, одноголосно. Тепер, є пропозиція, поступила депутата Ненича Ігоря Михайловича, що другий пункт написати не так викласти, як тут направити вище вказані, а рекомендувати заявникам самим звернутися, щоб то не міська рада, а заявники, так? Хто? Хто? Ну, та й добре зробили. Хто за те, щоб пропозицію Ненича взяти до уваги? Хто за? Прошу голосувати. Прошу впустити. Хто проти? Утримались? Немає. Одноголосно. Кладу проєкт рішення в цілому. Хто за те, щоб прийняти проєкт рішення по даному питанні в цілому і з тими змінами? Я не наполягаю. Ні. З тими змінами, які вніс Ненич, прошу голосувати. В цілому. Хто за? Прошу впустити. Хто проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Можете сидіти на сесії, можете бути вільним. Як ви вважаєте за потрібне? Що ще в нас є таке, щоб... Я то розумію, що готовці ви будете сидіти всю сесію, так? Добре, ми тоді вас не чіпаємо. Це не моє. Йдемо тоді по порядку певно теж. Йдемо по порядку денному. Інше питання. Слово, де інформація надається секретарю Анатолію. Олексію. Наступне питання про затвердження проєктних документацій. Дане питання розглядалося на засіданнях чотирьох комісій. Пояснюю, в чому суть так коротко. Ми робили перерахунок кошторису по чотирьох об'єктах і подавали їх в обласну адміністрацію на фінансування з фонду регіонального розвитку. Це будівництво дощового колектора по вулиці Галицькій, на загальна кошторисна вартість 9 мільйонів 101 тисяча 731 гривня, біологічні очисні споруди південного масиву, продуктивністю 300 метрів кубічних на добу, кошторисною вартістю 11 мільйонів 506 тисяч 447 гривень і реконструкція веранди дитячому садочку «Сонечко» по вулиці Богдана Хмельницького, 4. Кошторисна вартість 543 тисячі 314 гривень. Ці перерахунки кошторису пройшли державну експертизу. Пропозиція комісії затвердити, що я назвав. Це питання розглядалося на комісії, цю комісію підтримали, проєкт рішення є. Хто за такий проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утрималось? Немає. Одноголосно. Ну ти що нема, що не голосували, решту всі не голосували. Ти не адвокат, ти тут сиди, ми самі розберемося з тим. Як неправильно? Хто за? А як не голосує, що сидить? Він не голосував, значить він не голосував. Ну то я питаю, хто за, хто проти, хто не голосував. Вони мають сказати. На руку піднесе, що я не голосував, а не ховається там десь під крісло. Він голосував. Ну ти що вийшло, то ми бачимо, що ті, що вийшли, але було б дуже добре, би не ходили. Як прийшли на сесію, то ми всі зібралися, поважайте один одного. Чого один має сидіти від дзвінка, другий ходить там на перекури через кожні півгодини. А потім приходить і задає питання. Давайте. Зараз хвилинку я ж. Про співфінансування. Про співфінансування з міського бюджету міста Бучач інвестиційних проєктів у 2016 році. По цих кошторисних документаціях, які ми з вами затвердили, необхідно передбачити в міському бюджеті кошти на співфінансування. Загальна сума коштів, які передбачається, 1 мільйон 589 тисяч 400 гривень. На що вони планується, на що їх плануємо виділити? Тобто, та давай так коротше, нам треба для того, щоб нам на ті проекти, які ми заклали, держава дасть гроші,
Ми обов'язково маємо показати, що ми мінімум 10% коштів заложили своїм, як співфінансування. До тих проєктів, які ми затвердили, ми маємо по 10% додати своїх. Ми їх в бюджеті закладаємо, але це не означає, що ми їх будемо використовувати. Якщо буде виділено державою, значить ми даємо співфінансування. Не буде, ми ці кошти з вами використаємо на інші цілі. Але ми їх закладаємо для того, щоб вони були в нас в рішенні. Нема питання по цьому. Хто за таке рішення про співфінансування з міського бюджету тих проєктів, прошу голосувати. Хто за? Славик Крушницький. Прошу пустити. Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? І тих, що нема, давайте кажіть мені. Вони як зайці бігають, я не встигаю слідкувати. Я вийшов, хто зайшов. Пане Андрій, ви як голосували? Бо я не бачив. Я не голосував. Не голосував. Ну то кажи, не голосував. Значить так, 4 відсутніх, один не голосував, у нас виходить 22 за. Але слухайте уважно, йде голосування, щоб потім не було проводу. Наступне питання, про внесення змін до міського бюджету міста Буча. Я думаю, головного бухгалтера вже не буде, поки буде виходити рішення, проєкт рішення роздано вам на руки. Практично він пройшов через постійні комісії, профільну, дві комісії, це профільну і була комісія з питань культури. Подаємо його, ці зміни на затвердження. Єдине, там в тому проєкті, який подавався на комісії, на початку ми голосували, в кінці на комісії, ми з вами 9 тисяч виділяли на ремонт вітражів по шваї. Пам'ятаєте, така жителька міста Буча? О, відповідно, цих 9 тисяч враховано вже в проєкті, який вам подається на затвердження. Ми, між іншим, вчора з комісією житлового комунального господарства ходили, подивилися, що воно таке, люди побачили, де ці гроші ми виділяємо, що інваліду першої групи шваї, вона тут в центрі живе. Нема питань по цьому рішенню. Якщо немає, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проєкт, щоб прийняти проєкт рішення про внесення змін до міського бюджету, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Всі голосували? Всі пані Тетяна, ви голосували чи ні? Бо ви голосували. Ну, чи вона голосувала? Бо Тетяна, голосувала? Так, голосувала за. Значить, 4 відсутніх, решта всі за. 23 за. 23. Наступне питання. Про виділення коштів на фінансування із міського бюджету міста Бучач робіт із реставрації Бучацької міської ратуші. Ми на початку року в міському бюджеті заклали 1 мільйон гривень. Ці кошти ми маємо з вами перенаправити, тобто визнати одержувачем і розпорядником коштів нижчого рівня і відповідальних за їх використання управління капітального будівництва Тернопільської обласної державної адміністрації. Значить, на комісії ми це питання розглядали. Пропозиція комісії цей мільйон гривень фінансувати в першому півріччі 500 тисяч гривень, на друге півріччя теж профінансувати 500 тисяч гривень, щоб зразу всі суми так, не давати. Тобто розділити їх по половині. Дамо 500 тисяч, бачимо, які роботи робляться, як зроблено, потім до другому даємо другу. Хто за таку пропозицію? Так, добре. Я думаю, я бачу одну одного. Мене бачили інше. Наприклад, я хочу зрозуміти, що вона дає. От прийшла до вас організація розумовити якісь роботи. Прошу поставити це для того, щоб ми контролювали роботу. Я, от я так принаймні бачив. Якщо хтось приходить до тебе домовляти, що ти будеш робити, ти питаєш, скільки ти працювати, а що ти зробиш? Я би також хотів зрозуміти, що вони зробили. От прийшли вони і сказали, 500 тисяч буде коштувати от, фасад між другим і третім, ну, там, добре, то я зрозумів. Щоб вони попередньо на цю суму нам виставляли кошти, що це буде. Вони не нам. Чи вони вставили обласні. Ми кошти хто виділяємо? Так. Хто виділяється? Ми виділяємо управління капітального будівництва. Правильно, ми повинні ці кошти контролювати. І того я кажу, просто викинути мільйон, і вони там зроблять, можливо, один кут. Можливо, цей кут і коштує мільйон, але ми повинні зрозуміти, за яку частину ми виділяємо ці кошти. Реставраційні роботи – це другі роботи, я це прекрасно розумію. Але одне діло можна назвати, писати один камінь, одну фігуру, друге діло.
Що ти, ми повинні контролювати ті кошти, які ми виділяємо? Добре. Я більше на таке, як кажу часто, я більше голосувати за таке не буду. І вас прошу голосувати без того, поки не будуть нам... Якщо ми сьогодні не проголосуємо, то завтра вони людей знімуть і ми нічого не будемо робити. Так, ми проголосуємо, за нову умову виділяти. Так, але я попередньо, коли там на трибуні стояв, говорив, що приїде сюди начальник реставраційної, директор реставраційної тої фірми львівської, приїде головний архітектор на днях. Ми домовились, що вони дадуть інтерв'ю, ми кореспондента покличемо. Я, будь ласка, ми вас закличемо, щоб вони вам пояснили, от що вони можуть зробити. Ви так... Ну, питання, щоб вони дали на папері розповісти, що вони за цю суму можуть зробити? Вони є кошторис, покажуть, добре. Та нема попереднього, ні поточного. Є кошторис звичайний, зроблений, який прийшов експертизу. І по тому кошторису вони працюють. Як ми кажемо, робимо перекриття, вони зроблять там перекриття. Як ми скажемо, що бокову стіну робити, фасад, ми будемо казати, вони будуть робити. Ви кажете, тут, щоб була сума, хоча б я розумію, що вона буде відхилятися від того. Але щоб було, щоб зрозуміти, щоб ми могли так, подивити, ну та сума в мене є, в мене є кошторис на столі, там все розписано, скільки боковий фасад коштує, скільки коштує дах, скільки коштують ці от камені, що вони роблять, там все розписано. Я вам дам кошторис, будь ласка, хто прийде до мене, я вам дам той кошторис, можете не просто подивитися, а вивчати його. Хто за те проєкт рішення? Розданий на руки, так? Ні, не проєкту нема. Але на комісіях слухався і погодження комісії було. Хто за даний проєкт рішення, я вас прошу проголосувати, щоб ми почали робити. Хто за? Все, одноголосно. Прошу пустити, хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Всі одноголосно. Наступне питання. Про затвердження розпоряджень міського голови та рішень виконавчого комітету міської ради, прийнятих в місяційний період. Розпорядження слухались на постійних комісіях, пропозиція комісії затвердити. Перелік опубліковано. Хто за те, щоб затвердити всі ці розпорядження і рішення, які розглядались на комісіях? Хто за, прошу голосувати. Прошу пустити. Проти? Утримався? Один утримався. Не голосував? Рішення прийнято. Перші два. Наступне питання. Про надання матеріальної допомоги жителю міста Буча Саранчук Михайлу Романовичу. Значить, є заява подана ним. Він проживає в місті Буча по вулиці Генерала Шухевича, 12, квартира 14. Просить на лікування дочки. Є довідка з лікарні. Ну ми такі матеріальні допомоги роздаємо виконкому, в тих межах, що ви нам дали. Але ця заява поступила після виконкому, а дитині лікування вже треба. То ми взяли терміново на сесію, сьогодні я приймемо рішення, завтра ті гроші людина отримає. Пропозиція комісії 2000 гривень. Хто за те, щоб виділити ці дитині на лікування 2000? Прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити, проти. Та чого не можна? Можна, але ти подивись, скільки приходять всі хворі. Всі ділимо. Наступне питання. Про надання матеріальної допомоги завучу Бучацької районної комунальної музичної школи Черніхівській ЛБ. Ми з вами на попередніх сесіях домовлялися, що ми будемо підтримувати обдарованих дітей. І фактично виділяли кошти. Дана заява стосується того питання, що з 26 лютого по 1 березня 2016 року в місті Кіровоград проводився 21-й всеукраїнський фестиваль-конкурс виконавців на народних музичних інструментах «Провисінь». І діти з нашої музичної школи, двоє дітей, брали участь. І відповідно просять вони надати допомогу на участь в цьому конкурсі. На комісіях питання розглядалось, пропозиція комісії виділити 3 тисячі гривень. Тобто двоє дітей. Комісія розглядала, позитивно вирішила дати 3 тисячі для поїздки тих дітей на цей конкурс. Так. Хто за те, щоб виділити 3 тисячі, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Одноголосно всі за.
знову один депутат вийшов, а один прийшов. Хлопці, я вас дуже прошу, ну посидьте, зараз зробимо перерву. Ну одні виходять, другі заходять. Чекаємо заяву і робимо перерву. Всі будемо разом з вами. Зараз мушу, ну як метеор, все писати. Ну не можеш вас всіх ловити, потім скажете, що я не голосував, бо мене не було. А це буде вкомплікувати. Треба одного чоловіка без тиву на дверах відбічок, хто виходить, хто заходить. Наступне питання. Про надання матеріальної допомоги жительці міста Бучач Гутник Марії Романівни. Теж дитина брала участь в конкурсі в Києві, присвяченому творчості Лесі Українки. «Змагаємось за нове життя», зайняла друге місце, це всеукраїнський конкурс. Зараз має їхати на нагородження. І запросили в будинок звукозапису українського радіо. Я думаю, і виступати буде на всю Україну. На комісії ми розглядали пропозицію комісії виділити 1 000 гривень. Це на поїздку. Ставлю на голосування пропозиції комісії. Хто виділить за те, що виділити 1000? Прошу пустити. Хто проти? Хто утримався, хто не голосував. Всі проголосували за одного голосу. Наступне питання про надання допомоги релігійній громаді Церкви Святих Апостолів Петра і Павла Української Греко-католицької церкви міста Бучач. Є заява, просять вони виділити кошти на художнє оформлення храму. Пропозиція комісії виділити 5000 гривень. Церква на цукровому заводі, депутат є кошти перерахувати на розрахунковий рахунок. Хто за те, щоб підтримати пропозицію комісії виділити 5000 гривень на церкву, на цукровому заводі? Хто за? Прошу впустити. Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Всі проголосували за одного голосу. Наступне питання про виділення коштів для придбання основних засобів Бучацькому комбінату комунальних підприємств. Питання розглядалося на 4 профільних комісіях. Називалися, які основні засоби нам необхідно придбати. Ціна питання 82 936 гривень 35 копійок. Значить, що сюди входить? Насос вакуумний до сигналізаційної машини, контейнери під тверді побутові відходи 20 штук, контейнери для збору пластику 6 штук і відбійний мотолоток з долотом. Ну, є вартість кожного основного засобу. Ми читали на комісіях без деталей. Комісія підтримала таку пропозицію. Хто за те, щоб виділити ці кошти комуноску згідно пропозиції комісії? Хто за? Прошу поставити. Хто проти? Утримався? Не голосував? Як не голосував? Зато не додому? Зато не його, то комуноску буде. Одне питання по цих контейнерах. Скоріше, ми на минулому скликанні говорили і робили навіть це, щоб контейнери здешевити, їх з металолому купляти бляху і своїми силами варити. Тепер ми зробили 10 своїми. Я перепрошую, це не є сесійне питання. Я перепрошую. Бляху по контейнерам? Наступне питання. Сесійне питання. Ви на комісії собі більше розглядаєте, обговорюєте. Наступне питання про виділення коштів та надання дозволу на отримання кредиту для придбання сміттєвоза спецавтомобіля Бучацькому комбінату комунальних підприємств. Значить, пропозиції, ми з вами на бюджетній сесії виділили 500 тисяч гривень, тому пропонуємо, тут вже треба конкретизувати, на що ми виділяємо. В рахунок поповнення статутного фонду підприємства для придбання основних засобів, а саме сміттєвоза спецавтомобіля із боковим завантаженням КО-426 на базі шасі автомобіля типу МАЗ. І надаємо дозвіл на отримання кредиту в банку в розмірі 1 мільйон гривень і виступаємо гарантом виділення коштів із міського бюджету протягом 16-19 роках на погашення даного кредиту. Додатково ми обговорили, що коли питання дійде до купівлі, ми рішення виконкому з послідуючим затвердженням на сесії, або навіть скличемо сесію, якщо буде протягом місяця, додамо півмільйона ще, але перетягнемо задніх місяців на передні. А з перевиконання тоді спрямуємо, з чого заберемо. Ярослав Богданович, слухай. Я не знаю, чому ви не знаєте, на засіданні комісії ми внесли пропозицію не 1 мільйон.
мільйон. Чому іменно 1 мільйон? Не більше, як 1 мільйон. Так. Добре. Приймається. Я перепрошую. Так, в проєкті рішення не більше 1 мільйон гривень вставлено. Дякую за уточнення. Так. Слухаю. Я не противник машини, але я противник любих кредитів. Ті кредити, машина буде заробляна на ті кредити, чи як? Ми будемо допомагати гасити. Така велика машина нам. Потрібна та машина. А дешевшу не можна мати машину? Ну, нову хочемо взяти, одну машину, ми маємо дві беушних. Ті, що їздять, то ми купили ті дві беушні, то не нові були. І ми там стільки вкладаємо в ремонт, і воно таке їздить, а страшно дивитися, як воно їде. Ці машини чекають, як їде Масаровська наша. Купити одну, але ми так домовились. 500 тисяч ми дали, вони беруть кредит, ми їм поможемо щось ще з тим кредитом, в цьому році. І там розписаний кредит на 3 роки. Якщо в таких розмірах, то вони б мали заплатити 370 тисяч, 370 зверх того, що коштує машина. Якщо ми скоріше їм поможемо, сплатимо, то ця сума значно буде меншою. Слухай, Радо. Ще одне питання. Ми ж вирішали по виділенню коштів по рахунку цього мільйона на ратушу, але ми сказали розділити ці кошти на 2 рази. І ці кошти, щоб 500 тисяч виділити на ратушу, а 500 тисяч перерахувати на ту машину. Чи, не знаю, ми будемо приймати. Ні, ми то говорили, але ти не думаєш, що той мільйон на ратушу стоїть там в кабінеті чи в сейфі. Він буде на грудь. Я запланували 1 мільйон зразу виділити. Чуєш, ми запланували на папері, а той мільйон буде кожен місяць податків поступати. Сьогодні маємо, наприклад, 50 тисяч, завтра буде 100 тисяч, на другий місяць буде 100 тисяч. І той мільйон має бути до кінця року. Це його нема зараз. Це планові показники, так. Щомісяця. Це ж планові показники. Він за рахунок поступлення, то так неможливо зробити. То, що ми їм поможемо, тому ми нема, бо ми знаємо, що вони мільйон не погасять кредиту. Але ми зараз будемо бачити, якісь поступлення від продажу землі буде, що ми якраз будемо спрямовувати на погашення того кредиту, аби ми за 3 роки 370 тисяч, що я сказав, не переплатили. Чим ми скоріше їм поможемо, тим меншу суму ми будемо переплачувати. Але переплата тих 300 тисяч, це теж дуже велика нагрузка на це. Чи є, може, інші варіанти якісь по тих машинах? Може, ну, це буде півмільйона. Кредит буде реально півмільйона. Можливо, вивчити, маса є потужна машина, і чи для будь-чого нам така потужна машина потужна, потрібна, ми будемо менше. Можливо, купити дешевший, газон дешевший, вони половину дешевші. Володимир Іванович, ці питання ми вже третій місяць обговорюємо. Ну ти б хоч раз прийшов сів разом з нами. Ну, ми то, я був на комісії, був, а чоловік зі мною. І ми то обговорили на комісії, слово комунальне, що немає іншого виходу. Можна розвалюху купити. Якщо він не ходить, ти зі мною говорив. Все розказує, говориш, що тепер перший раз знову задає. Володь, я можу, на комісії, я можу, він задає мені питання. Ми на комісії розглядали. Розглядали, якщо нам питання по мазу, що? Перше, ми там пішли мази не менше 18 кубів. Цей простий зре бере 8 кубів. Ми беремо 12, 18 кубів, не менше 18 кубів бунту. Що візьме за одну? Що 18? Ти собі представ, ти коли був на смітнику? Ти з'їсть свою машину на смітнику, ти більше туди не захочеш їхати. А він так 3 ходки робив і 4. Колеса. А ви мені їх їхав. Слухайте, це питання ми обговорюємо. Нема смислу до нього вертати. Машини брати, знати нову. Можна взяти газони, купуючи ще щось. І це питання не треба на сесію говорити, треба на комісію поговорити. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб виділити кошти та надати дозвіл на отримання кредиту? Хто за? На чому нічого? На чому? Того ж говорить. Володимир Іванович, як голосуєш? Хто за? Питаю. Я нахуй, що вивчити ще можна. Прошу пустити. Хто проти? Хто проти? Хто утримався? 5. Хто не голосував? Та я мушу. Ну давай кажи свою. Якусь треба поставити тебе якусь графу. За, проти, утримався, не голосував. Ну, сидів на комісії, я нічого не казав, на сесії піднімаєш, що зараз відкладаємо, нічого не робимо, починаємо обговорювати. Та є. 5 утрималось, 1 не голосував. Є 22 депутати і голова. 23. 5, 6, 17 за виходить. Значить, рішення прийнято. Зараз я мушу записати, ви вже вибачайте. Давай, пиши, хто. Утрималось. Так, Бучинський, Крушельницький утримався. Так, Бучинський, Крушельницький, Юрків, Бабій, Іланович. Утримались. Так. Утримались. Так, Нетребяк не голосував. Решта всі за, так? Так. Відсутні Шеремета, Слоньовський,
Губський. Добре? Більше ніхто не вийшов. Сіва Кія. Наступне питання про виділення коштів та придбання службового автомобіля міської ради. Ну, пропозиція комісії виділити кошти у розмірі 199 тисяч для придбання автомобіля. Ну, зараз шукаємо. Ми на сесії прийняли таке рішення виділити кошти, але не додумайте, що так легко купити. Як тільки чуєш, що міська рада хоче купити, ніхто не хоче продати. Всі хочуть налічку, ніде не світитися. Ми вже місяць шукаємо машину, таку, ну яка там машина, вона має мати років 10 за таку ціну, вона не, нова не буде. Але не можна продати, купа купців є, куди не передзвонимо. Що, добре, тільки доходить, як будете платити? По перерахунку, не хочемо. Все, значить, не буде. Хто за те, щоб виділити ці кошти і придбати службовий автомобіль, згідно рішення сесії? Хто за? Ні. То не купити, це набагато більше вийде. 195 тисяч. Слухайте, ну ми рішали з вами на ті сесії, ну треба було не закладати, все нормально рішили, що купуємо якусь машину на 200, до 200 тисяч. Тепер починають якісь перипетії. Не купувати, купувати. Не купуємо, то нема чим до Тернополя поїхати. Вже місяць збираємося до Львова поїхати, і нема чим поїхати до Львова, бо машини не зі. Ну. Хто за те, щоб виділити ті кошти і купити машину за 199 тисяч? Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Я думаю, чоловік запропонував з Тернополя, що давай їдемо до Львова. Він каже, яку машину твою? Ні. Я ліпше автобусом поїхав на машину. Вже два рази притягали. Я вже їздив до Львова, ми ледве назад приїхали. Мене з Франківська його звав. Наступне питання. Про продовження договорів оренди комунального майна територіальної громади міста Бучач. Значить, на минулій сесії ми це питання розглядали. Дали на додаткове вивчення комісія. Комісії засідали минулий четвер один раз. Всі погодили договори оренди з заключенням договору до 1 січня 2017 року, щоб вирівняти дату заключення договорів. Єдине, ми довивчали питання в суботу, і ще вчора комісія збиралася з питань ЖКГ, по приміщеннях, які орендувала громадська організація «Сокіл Свободи» під дитячою жіночою консультацією. Там площа приміщень була 151 квадратний метр. Ми вчора додатково це питання вивчали. Є план-схема, за якою погоджено новий перерозподіл зробити. Значить, яка пропозиція? Значить, громадській організації «Сокіл Свободи» передати в орендне користування нежитлове приміщення в місті Бучач, вулиця Шкільна, площа 20,9 квадратних метра. Тобто вони будуть мати суто, що вони користуються, а це перше приміщення, зразу як заходити. Далі. Молодіжні пластові станиці Бучач. Є лист від них, бо вчора не було вже передано лист. Передаємо в користування три приміщення дальніх загальною площею 60,7 квадратних метра. Спілці Чорнобиль. В орендне користування нежитлове приміщення площею 17,7 квадратних метрів. Це одне приміщення. Далі. За взаємною згодою, в спільному користуванні «Соколу Свободи» і молодіжної пластової станиці «Бучач» передається два більших приміщення загальною площею 66,1 квадратних метрів. Там посередині є два приміщення, одне площею 32 квадратних метра, друге 34 квадратних метри. І спільне користування «Соколу Свободи», молодіжній пластовій станиці «Бучач» та спілки «Чорнобиль» передаємо в орендне користування, значить, нежитлові приміщення, що мається на увазі, коридор,
бо вони мусять всі користуватись, і приміщень, яке буде використовуватись під туалет. Загальна площа 37,21 квадратних метрів. Там коридору виходить більше як 26 квадратних метрів, навіть ще трошки з галочкою. Ну і 10 квадратів на туалет. Цей розподіл погоджений між ними. Вони всі погодились, на того там ніякого спору немає. І встановити їм орендну плату. Вони є неприбуткові організації громадські в розмірі 1 гривня в рік, а передаємо на 35 місяців. Ну, така була домовленість, щоб максимально... До трьох років. Більше не можна, бо треба там інша процедура. Якщо нема ніяких зауважень, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб продовжити договір оренди комунального майна територіальної громади із тими поправками, що Анатолій Олексійович зачитав? Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримався, хто не голосував. Нема таких, одного голосу. Наступне питання про офіційний веб-сайт Бучацької міської ради в інформаційній мережі інтернет. Сайт є, працюємо над наповненням. Є положення розроблене, воно опубліковано, можна з ним ознайомитись і порядок інформаційного його наповнення. Адреса веб-сайту електронна buchach.miskrada.gov.ua. Хто хоче, заходить, будь ласка, слідкуйте. Це положення є розроблено, як треба, то в будь-який час вносимо зміни, якщо комусь... Але воно закинуто в інтернеті. Так, в інтернеті, але в Фейсбуці є, на сторінці міська рада. Хто за те, що затвердить офіційний сайт міської ради? Хто за? Прошу пустити, хто проти, утримався, не голосував, всі за, одного голосу. Всі за. Нема? Чи є? Я вам покажу. Ні, сайт порожній, але в Фейсбуці це закинуто, ви могли ознайомитися. Перекидати. Сайт порожній, так? Я вам казав, що треба закидати. Тієї хвилини сайт стоїть офіційний, на ньому одержаючому голосуванні. І тепер на нього закидають. Наступне питання про перейменування вулиці Матросова. Є в нас на цукровому заводі вулиця Матросова. Ну, багато людей зверталося, що ми ніби в Україні, а цей... Ну, доручали ми це питання вивчати двом нашим депутатам, Роксолані Богданівні і Тетяні Мирославівні. Ну, поки що пропозиції від них не поступило. Єдина думка така, що питання перейменування вулиці Матросова винести на обговорення у засобах масової інформації району та жителів іще зазначеної вулиці з послідуючим повторним його розглядом на сесії міської ради. Ну, така пропозиція наших комісій. Щоб вольове рішення ми не приймали і людям не нав'язували, вони би мали перші сказати. А не скажуть, тоді ми придумаємо тут в залі. Яке придумаємо, таке вже буде. Але перше, звернемось до людей, нехай вони дадуть пропозицію. А друге, якщо вони не дадуть, то ми тоді будемо самі проголосувати. Приймається таке рішення? Голосуємо. Хто за таке рішення? Прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти. Утримались. Не голосували. Немає. Всі за. Наступне питання про внесення доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Бучач на 2016 рік. За період між сесіями поступили такі пропозиції включити в дану програму. Перше, є колективна заява від жителів, це облаштування пішохідної доріжки від вулиці Галицька до вулиці Садова. Друге, реконструкція системи водопостачання та водовідведення у нежитловій будівлі по вулиці Шкільна 1. Це дитяча жіноча консультація, то, що ми вчора на комісіях розглядали і погодили, тому що там трубів підвальних приміщення, які ми от передавали в оренду попередніми рішеннями, заходять і вони проржавіли, і фактично каналізаційні труби, стальна труба, 50-ка, 20-ка. І тече все. Ну, відповідно, там будуть діти, мають бути належні умови. Там, де буде сокіл, де буде пласт, вони беруть їх в приміщення. Ще... Але там вікна треба поставити, там діти, там ще холодно. Там вікна стоять. Там вікна є, там сокіл свободи, 6 вікон поміняв. Там свобода є. Так. І наступне питання, реконструкція. Все добре. Наступне питання – реконструкція сходового майданчика, права сторона запасного виходу адмінбудинку під службовий кабінет міської ради в місті Бучач, майдан Волі-1. Ну, наскільки ми знаємо, з районної ради є згоди, вони погоджуються.
Ми плануємо, можливо, земельників перенести туди, а кабінет або мій, або земельників віддати під видачу довідок. Ну, знаєте, за що мова йде? Ото є крило нашої ліві, там є запасний вихід пожарний. Голова ради сказав, що треба поміняти двері, по-новому зробити. А другий варіант є. Робиш прямий вихід пожарний, там через вікно кладеш там сходинки, а тут ще один кабінет можна зробити. Поставити вікно, одну стінку доворувати, і є готовий кабінет. Ми готові там взяти, я думаю, ми посадимо ту людину, яка видає довідки, суто, би вона мала кабінет. А то сьогодні, як ви приходите в міську раду, в прийомні постійно повно людей. Бо люди отримують довідки. Поставимо там крісла, щоб вони мали де сидіти, щоб не стояли один на одному. Ми так порахували, що обладнання того кабінету не більше вийде, як поставити ті пластикові величезні вікна, які зараз є. Все, ставимо на голосування. Хто за те, щоб внести такі зміни до програми соціального економічного розвитку? Хто за? Прошу пустити, хто проти? Всі за. Там, поки Анатолій готується, Тетяна Мирославівна підняла питання по жіночій консультації. На першому поверсі, там де сокіл і пластуни, там вікна поставлені пластикою. Поставили це сокіл свободи, поставили всі пластикові білі. Зараз ми би мали ставити в дитячій поліклініці. Ми приймали таке рішення, ви знаєте, воно чинне. Я зупинився на тому, які вікна там ставити. Одні кажуть дерев'яні класти, другі кажуть пластикові, ставити коричневі, треті кажуть класти пластикові білі, такі як там частина вже є. Там частина вікон вже поставлена від стріпи, від садіка, звичайні пластикові енергозбираючі вікна. Тепер мені кажуть, клади якісь. І от які ви скажете, такі я поставлю. Дерев'яні надзвичайно дорогі. Є другий варіант. Якщо не білі, то поставити пластикові, але коричневі. І третій, є звичайні пластики, які стоять в підвальних приміщеннях і там. Які скажете, такі кладемо? Металопластикові під дерево. Всі, цілий поверх всі. А цих два демонтувати і використати в майбутньому на прибудову садіка тої веранди, що ми маємо там робити ремонт. Якщо така пропозиція депутатів, ви підтримаєте, я не маю нічого проти, десь садів. Ні, ну а ще там такий був варіант, а от якраз садівський вийшов. Чи не можна ті білі наклеїти, щоб їх не демонтувати? Там десь 4 чи 5 вікон вже білих стоїть в посаді. Якийсь пояс, щоб не коробився, розумієте? Чи можна так наклеїти? Щоб не міняти вікна. На пластикові вікна не можна наклеїти, вона не буде триматися. Не наклеїться? Тут є матеріал, бачите, зелений, що їх не обійзить матеріал. Ну, кладемо тоді коричневі, а там далі не видно, кладемо, що там є. Якщо таке. Ці два демонтували. Добре, це питання вже проголосували. Наступне питання. Про розгляд заяви жительки міста Бучач, вулиця Галицька, 39/2, Шваї ОВ. Інвалід першої групи, поміняно вітражі на сходовому майданчику. Вчора комісія дивилася, Богдан Іванович каже, треба, певно, демонтовувати взагалі повністю вітражі, бо ще на кого впаде. Ну, на даний час то, що поміняно, 9 тисяч гривень. Вона скрізь дзвони, бо вклала свої кошти. Вона інвалід першої групи. Я не знаю, чи ви хтось знаєте її. Хто, ми вчора були там, але ми в кімнату не заходили. Я коли зайшов в кімнату, то вона лежала лежачи і на лежачі місила тісто. Робить пиріжки і десь там продає ті пиріжки і так виживає. Якби то не інвалід першої групи, напевно, щоб мені нічого і не повертали. Бо вона взяла, поставила, що зробила, а вона тепер перед фактом. І каже, день до мене дзвони, віддайте мені гроші. І от попробую їй пояснити. І вона на гарячу лінію і до президента, в кабінет міністрів, і всі дзвонять, що ви там інваліда першої групи будете чи обіжаєте, що ви там не годні порішати питання. Ну але от інвалід тебе. Того ми рішили на комісії, що виділити їх тих 9 тисяч, віддати, але більше таке ніде не робити і попередити всіх решту, що хто робить без рішення сесії, без нашого рішення, ми нічого повертати не будемо. Тут йде як виняток, лише то, що вона інвалід. Хто за те, щоб виділити ті кошти і повернути швалі? Хто за? Хто проти? Хто проти? Хто утримався? Утримався Анатолій Борисович? Утримався. Утримались. Два утримались, 22. Хто не голосував? Ну то два утрималися, решта всі за. Два. Я мушу записати, хто утримався. Дубина. Вікон в профілі коричневому на 20% дорожче. Ви зараз вибираєте
дати допомогу дитині, дати допомогу собі на те, що дві, а тут буде таку грошей тратити на вікна, які просто кольорові. Пам'ятка архітектури. Я за то, підвалі стоять там. Я слухаю депутатів, скажуть білі, кладу білі, скажуть корисні, корисні. Це вже проголосовано. Корисні вікна потім до цього фасаду, який буде зроблений. Можливо, ті фасади буде підходити ці корисні вікна. Фасад подивитися, де вони білі вікна, краще, що корисні вікна. Загальний фасад буде подивитися. Наступне питання. Про заборону вуличної торгівлі. Про заборону вуличної торгівлі в місті Бучач по вулиці Галицька, 42А, біля будівлі кінотеатру. Є лист від директора Бучацького районного будинку культури. Оскільки зараз кінотеатр в їхньому віданні, просять вони заборонити там торгівлю. Тетяна Васильовна. Ми пропонуємо такий проєкт рішення. Заборонити провадження вуличної торгівлі біля будівлі кінотеатру по вулиці Галицька, 42А в місті Бучач. Друге. Скасувати раніше прийняті рішення виконавчого комітету міської ради, якими надавались дозволи на проведення вуличної торгівлі в вищезазначеному місті. Доручити працівнику муніципальної дружини міської ради музейці ООО вжити заходів по виконанню пункту 1 даного рішення і контроль на нашу комісію з питань ЖКГ благоустрою. Є питання? Є. Мова йде тільки про конкретні місця, чи можливо... Ні, ми там давали колись дозвола, коло кінотеатру. От тепер директор просить, щоб ті дозвола всі скасувати і нікому перед кінотеатром не давати. Якщо забороняти, забороняти по цілому Бучачу. То саме біля Європи робиться, то саме на площі робиться, то саме робиться тут, де шлагбаум стоїть, раз там люди стоять з духами торгувати. Як сам кажеш, там все не санкціоновано торгівлі, там ніхто не має дозволу. А тут люди мають дозвіл, різниця, оцей дозвіл треба скасувати. Я знаю, що є дозвіл, тоді приймайте рішення, направляйте подання в райвідділ міліції про притягнення до відповідальності за здійснення підприємства без державної реєстрації або за торгівлю не встановлену в місті. Чому та жіночка її має виганяти, а ці всі решта мають торгувати? Ніхто не має торгувати. Мають бути всі однакові перед ним. Одна людина має дозвіл, яка з дозволом торгує, то ми її будемо зубати, а ті всі решту 20 стоять чи 30. Ну, то що, торгуємо далі, не торгують? Ні, якщо забороняти, забороняти всіх, всім і направляти подання, щоб відділ спробували. Всі, але в одному говоріть, то що Богдан, ти щось там кричиш, тішка, не знаю. По-перше, тут подані тільки на одну, а так, якщо забороняти, то на всіх, а не на одну. Та бо ми розглядали лист директора цього кінотеатру. Але то, що сказав, то, що в них у свої спільні інтереси між собою. А куди йому лікіла квартири? Ну не стоїть біля кінотеатру. Дівочка, можна не депутатом? А ви певне там якраз торгують? Вона не стоїть біля кінотеатру, на території кінотеатру, на території міської ради. Але дозволу не має. Але дозволу не має. Ну добре, кажіть. А чого? Постійно люди звертаються. Ну то тоді не треба розглядати питання касувати. Давайте розглядайте питання їй дати дозвіл на офіційну торгівлю. Але як дасте одні, то будете всім давали, бо то не може таке бути, що одному дозволу. Вона має дозвіл, треба навести порядок з тими, які не мають. Вона дозвіл має. Вона не має дозволу виконувати кінотеатру продавати. Хто їй такий дозвіл? Ну, та немає, не можемо нормати. Ми там давали колись Любі Йосип, наскільки я пам'ятаю, так, той дозвіл. От той висить дозвіл ще, що він є законом. І ще. Та ми кладемо на голосування скасувати, ви кажете, що навпаки дати. Ну то скасовувати чи давати?
Кажи, що хочеш, ти щось кричиш, не чуєш. А що ж скасовувати? Так другі мають там, то за неї не йде мова. За другі сказав, щоб ті, що мають, то не мали. Ну то завтра буде, прийде та друга, що має дозвіл, скаже, я тут офіційно стою. Ну та я сказав, що Люба Йосифівна має, може ще хтось має, давали колись продавати офіційно. Ті люди папери на руках мають. От завтра прийде муніципал їх забирати, вона скаже, я маю такий дозвіл. То мова стоїть якраз за тих, що мають, тим скасувати. Ті, що мають скасувати. І заборонити всі. А валючі нам чого не дадуть? Ну, проєкт рішення звучить так. Заборонити провадження вуличної торгівлі біля будівного кінотеатру по вулиці Галицька 42 і додати і всій центральній частині міста. Так? Скасувати раніше прийняті рішення виконавчого комітету міської ради, яким надавалось і міської ради, і виконавчого комітету міської ради. А міська рада не мала, а я думаю, що ми там скасувати всі, так? Так, ставте на голосування. Так буде чи ні? Добре? Ну, тоді з поправкою буде, що сесія міської ради. Заборонити провадження вуличної торгівлі біля будівлі кінотеатру і в центральній частині міста. Так? Центральна частина міста, це знаєте. Ну кажіть як, вилиште. І на площі ринок, як вас називають? І на площі ринок. Добре, як стану там, коли не ще проходять, це вже не площа ринок, то там що? Там теж треба забороняти? Добре, ви сформулювали. Центральна частина міста, це все як ми багато споримо. Ну давайте менше говоріть, але кажіть, яка пропозиція. Самі себе тримаємо. Кричите. Ну давай, що, пропозиція перенести, так? Добре, добре. Прошу. Добре, поступила пропозиція перенести і додатково вивчити, перенести на розгляд другої сесії, так? Хто за таку пропозицію, щоб перенести, сьогодні розглядати? Але це новий центр міста, не тільки... Прошу пустити. Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Всі за. Додатково вивчаємо. Яка комісія вивчає? Пожитково-комунальне господарство, так? Чи інші? Чи долучається? Ну давайте. Збираємось, кого скажете, хто хоче, давайте свої пропозиції. 23 за. Добре. Наступне питання. В мене вже останнє в інших. Значить, про статут релігійної громади. У нас є лист з департаменту. Послухайте, це вже останнє. З департаменту культури, релігії та національності. До них звернулася. Значить, громада, громадяни про реєстрацію статуту релігійної громади Української православної церкви Київського патріархату парафія Святого архістратига Михаїла в місті Бучач. Хочуть вони зареєструвати громаду за адресою Трибулянська 67 міста Бучач. Після реєстрації громади, я так думаю, ви теж погодитесь, буде звернення про виділення землі під реєстрацію громади. О, після цього до нас поступив лист від Української автокефальної православної церкви. Просять вони, щоб громаду під такою самою назвою не реєструвати, оскільки така громада вже є. Ми це питання вивчали. І, значить, пропозиція комісії, листи Департаменту культури, релігії та національності Тернопільської облдержадміністрації та відділу культури, національності, релігії та туризму Бучацької райдержадміністрації про надання мотивованого висновку щодо реєстрації даного статуту прийняти до відома. Друге. Повторно розглянути дане питання після представлення у міську раду власником будівлі по вулиці Теребовлянська, 67, копії статуту про реєстрацію, про правовласність, копію свідоцтва, я перепрошую, копію свідоцтва про правовласності на споруду та нотаріально засвідчену заяву про надання згоду про реєстрацію статуту релігійної громади за вищевказаною адресою. І копію даного рішення направити в
дане управління. Ну, але там ще та пропозиція була, що рекомендувати тій громаді, щоб вони поміняли назву, щоб не Святого Михаїла, а якось іншого. А ми і так зараз не даємо згоди. Але щоб вони знали, що треба їм поміняти, вони на другий раз принесуть нам копію завіреного свідоцтва, а тоді ми скажемо, слухайте, ви ще нам один папірчик дайте. То вже разом написати, що ми рекомендуємо поміняти, бо вже є така парафія у нас Святого Михаїла, щоб не було дві, щоб вже на корню не почались сварки, бо то ще нічого не було, вже зараз будуть сваритися. Хто за те, щоб прийняти таке рішення, прошу голосувати. Але хто за? Зразу зміною назви. Так, так, зміною назви. Хто за? Прошу пустити. Хто проти? Утримались? Не голосував? Нема таких. Всі за. Робимо маленьку перерву по цьому питанню. Ми закінчили, лишаючи земельні питання. Перерва зараз без 22. Давайте на 20 хвилин. Другій годині я вас прошу. А, і є тут архітектор, будь ласка, всі підіть, подивіться пропозиції.